НАТО відомо про підтримку Росії з боку КНДР, зокрема постачанням ракет. І це ще одна цеглина у спробу дестабілізувати світову систему безпеки. Про це генсек Альянсу заявив під час візиту до Сеула. Північна Корея надає ракети російській групі Вагнера, яка є важливою частиною російської агресивної війни в Україні. Отже, безпека взаємопов'язана, і тому те, що тут відбувається, також має значення для НАТО. І те, що відбувається в Європі, має значення для Азії. Столтенберг підтвердив звинувачення з боку США. У січні Вашингтон передав до Комітету Ради безпеки ООН з питань санкцій проти Північної Кореї докази постачань Пхеньяном зброї російській приватній військовій компанії Вагнер, яка використовує її у війні в Україні. Це зображення показує, що 18 листопада 5 російських залізничних вагонів вирушили з Росії до Північної Кореї, а наступного дня, 19 листопада, Північна Корея завантажила ці залізничні вагони транспортними контейнерами, і поїзд повернувся до Росії. Тепер, хоча ми оцінюємо, що кількість матеріалів, доставлених Вагнеру, не змінила динаміку бойових дій в Україні, ми очікуємо, що вони продовжуватимуть отримувати північнокорейські системи озброєння. Повідомлення про плани Кремля купити корейські ракети та мільйони снарядів для артилерійських систем американська розвідка поширила ще у вересні. І Росія, і КНДР усі звинувачення заперечують. Ба більше, північнокорейські дипломати погрожують США наслідками за буцімто поширення брехні. А на повідомлення про надання Україні американських абрамсів сестра Кім Чен Ына, Кім Йо Чон, що є впливовою особою в країні, відреагувала гнівним посланням. Я висловлюю серйозну стурбованість з приводу ескалації з боку США шляхом надання Україні військової техніки для наземного наступу та рішуче засуджую це. Ми завжди стоятимемо на одному полі бою з військовими та народом Росії. Тим часом експерти вважають, що Північна Корея теоретично може стати основним джерелом стрілецької зброї, артилерії та інших боєприпасів для Росії, оскільки використовує ще радянські розробки. І тут дві держави, вигнаниці з цивілізованого світу, знайшли одна одну. Адже Москві складно поповнити значні витрати набоїв для продовження війни в Україні. А Пхеньян може добряче підлатати пошарпану санкціями економіку. Минулий рік, як визнає сама влада, став найгіршим за більш ніж три десятиліття. І це всерйоз загрожує голодом значній частині населення. Тим не менш, панівна трудова партія щосили намагається підтримувати позитивну картинку у державних ЗМІ. Інших в Україні просто не існує. Україні, де поза столицею майже немає централізованої електрифікації, водогону та асфальтовано лише 3% доріг, тим не менш живіші всіх живих комуністичні ідеї, на підтримку яких збираються багатотисячні стадіони. Минулого року ми подолали всі труднощі та досягли багатьох успіхів у виробництві, йдучи шляхом, яким керував шановний генеральний секретар, дотримуючись завдань, поставлених на 6-му пленарному засіданні 8-го Центрального комітету Трудової партії, я докладу всіх зусиль для покращення засобів існування людей. Попри стрімкий занепад рівня життя, Північна Корея бурхливо розвиває свою ядерну та ракетні програми. У вересні офіційно проголосила себе ядерною державою і упродовж року провела 17 відповідних випробувань, які фінансує, зокрема, завдяки масштабному викраденню криптовалюти. І якщо раніше Пхеньян ставив на прихильність Китаю, то нині дедалі більше відкрито заграє з Москвою. Зокрема, другим у світі після Сирії визнав незалежність так званих ДНР та ЛНР. Потім Україна розірвала з КНДР дипломатичні відносини. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».